В ефірі програма «Віддзеркалення». Я, Філіп Дикань, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. 27 листопада у цю суботу в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. Саме голодоморів, тому що, як довели історики, в Україні він був, на жаль, не один. Вистачило б, так би мовити, якщо не вважати ці слова, знаєте, дуже такими цинічними, але вони такими, повірте, звичайно, не є. Вистачило б, так би мовити, і одного голодомору, але, на жаль, наша країна і українці пережили не один голодомор. І, звичайно, ми не можемо пройти повз цієї страшної і досі болючої, звичайно, теми. Отже, говоритимемо ми не тільки про наслідки голодомору, не тільки про те, як він тут косив Україну, Харківську область, зокрема, а яким був спротив, як люди виживали за часів голодомору, з дослідниками цього явища Наталією Тріпутіною, краєзнавцем, авторкою монографії з історії 20-30-х років 20-го століття, завідувачкою сектором виховної роботи Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Пані Наталія, радий вас вітати. І Ігорем Шуйським, доктором філософії у галузі історії. Пане Ігорі, радий вас також вітати в нашій студії. Отже, День жертв пам'яті голодоморів у цю суботу ми вшановуємо. Пані Наталя, найбільш, мабуть, все ж таки відомий дійсно голодомор початку 30-х років. Знають ще про голодомор 46-47 років, але був ще один, про який досі, ну, не завжди можна так широко почути, і про який дехто кажуть, що це все ж таки був голод, а не голодомор. І це голодомор початку 20-х років, так? Так. Справа в тому, чому це можна вважати не просто голодом. Голод був, була катастрофічна засуха, неврожай, дійсно було. Але те, що зробила радянська влада в цей час, замість того, щоб допомогти голодуючим людям, всім, хто голодував, вони з України вивозили збіжжя селянське, вимітали так само, як стало це у 30-32-33 року. Це сталося от перший голодомор, про який ви кажете, це 21-23 рік. Це саме те, що у радянській історіографії було відоме як голод у Поволжі, так? Так, і коли саме збирали воно, на допомогу саме начебто воно. Селянам Поволжя. Називався він голод у Поволжі і допомагали Поволжю. Насправді недорід страшний був на території не тільки Поволжя, не тільки України. Краснодарського краю, южних країв. Угу. На Кавказі було дуже багато, теж важкий недорід був. Але чомусь вирішили, що з України можна взяти, що Україна що їй зробиться? Ну, родюча багата, звичайно. Родюча багата земля. Житниця Європи, так воно казали в ті роки люди. І в людей стали вивозити збіжжя. Збіжжя вивезли, а натомість зустрічними ешелонами фактично вивозили голодуючих з того ж самого Поволжя. Причому приблизно в такій. У 21-му рятуючи голодуючих з Поволжя, звідти було 439 тисяч чоловік привезено. Серед них було близько 80 тисяч дітей і понад 13 тисяч дітей, а я досліджую саме долю дітей в цих обставинах, прибули до нас самоплином 13 тисяч 80 і 13 93 тисячі дітей. Це ті, кого змогли порахувати. А це зовсім не повна цифра. А куди їх привезли, до речі? Ну, в Україну. І перша станція взагалі-то Харків. Ми, ну, найближче до російського кордону і до нас. Угу. Харків завжди був пересіченням всіх шляхів. Угу. І ми їх зустрічали першими. А в той же час з України було вивезено 8,5 мільйонів подів, а це на тонни буде 136 тисяч тонн зерна.
А в Україні насправді теж коїлося страшне. У 1922 року, а ви уявіть собі, це тільки-тільки закінчувалася громадянська війна. Вже в зв'язку з голодом померло 70% немовлят в Україні. 70%. Керівник відділу соціального виховання наркомосу України Арнаутов, наркома освіти, писав, є губернії та повіти, в яких майже не залишилося дітей молодше 6-7 років. У голодних районах людоїдство стає побутовим явищем. Це навіть на початку 20-х, до Голодомору. 22-й рік. Це офіційна промова Арнаутова на засіданні, де вони це обговорювали. В свою чергу Петровський, голова українського наркомату внутрішнього наркомосвіти він був, якщо ні, Петровський. Він був у ЦИК, очолював Всеукраїнський центральний комітет. Виконавчий комітет. Григорій Петровський. Писав теж у 22-му році. Точних відомостей, скільки в нас безпритульних дітей, немає. 150 тисяч дітей виштовується тобі у 1922 року. По вулицях наших міст, загрожуючи суспільству та державі, дати в майбутньому 150 тисяч злодіїв. З цим не сперечатися неможливо. От і питання, звідки в тому числі безпритульні, така кількість їх дійсно тисячами газета, нараховувалась. Газета «Комуніст» у 23-му наголошувала, діти гибнуть на Полтавщині, 10 тисяч дітей обречені на голодну смерть. Це цитати з преси тодішньої. Треба було рятувати дітей. Як їх рятувати? Не можна сказати, що суспільство, що люди навколишні не бачили і не намагалися допомагати. Але це було дуже важко, тому що всі голодували. Навіть є такі цифри, що навіть працівники міліції голодували і збирали, і навіть деякі з голоду помирали в деяких в окремих губерніях. Справа в тому, що все ж таки ближче до заходу, там в Задніпров'ї, там не так було важко з їжею, не так з постачанням їжі. А доводилось допомагати тим, хто в південних губерніях. Там просто катастрофічна була ситуація. І збирали ті західняни, збирали гроші, збирали свій одноденний свій пайок, передавали на ці південні губернії, тому що там колеги помирали. Ну тут цікавий момент, що в ті часи, на початку 20-х років, і сама влада ще визнавала факт, ну нехай звичайно не називали голодомором, голод, але і вони навіть можновладці організовували офіційну абсолютно допомогу. Хоча така ситуація трішки, звичайно, ну м'яко кажучи, недолуга, коли з голодних губерній переселяти в голодні краї, та ще плюс відбирати їжу, щоб потім знов таки допомагати всім. Ну це радянська влада, що тут скажеш. Однак і влада визнавала. 31-й, 32-й, 33-й роки – це зовсім інша ситуація. Так, пане Ігоре? Так. Справа в тому, що якщо порівнювати інформаційне забезпечення матеріалами 21-го року, порівняти і 33-й, це зовсім інші речі. У газетах 21-го, 22-го, 23-го вже підводили певні підсумки, надавали цифри загиблих, висвітлювали факти канібалізму. Говорилося про допомогу за кордону, яку організував Фрітьоф Нансен, відомий діяч. В 30-му році, до речі, як він помер, крім некролога, газетні шпальти присвятили статті його допомозі Україні у 21-му році. 33-й рік зовсім інша ситуація. І на що я звернув увагу, працюючи з документами, що підсумку
помилкові звіти з районів, просто, які надавалися до обласного центру, вони мали хронологічні рамки, тобто з і до. Це червень 32-го року і грудень 1933 року. Немає тієї, звичайно, знайомої всім системи. Квартал, місяць, рік. Вищу владу в Україні цікавило, що відбувалось, які підсумки саме цього періоду. Друге півріччя 32-го, 33-й рік. А з чим це пов'язане? Чому так? Чому така пляма, можна сказати? Звичайно, ми ніде не знайдемо таких вказівок, які давалися центру на райони, на село, що заморити голодом населення, стільки-то людей примусити щось. Але ж вся державна система в кожній галузі, вона працювала на те, щоб висмоктати, викачати зерно з сел, залишити в селах населення тільки те, яке слухалося і відповідало вимогам влади. Звичайно, вже ніякого спротиву після 33-го року і не було, ми дивимося за документами. А в цей період хлібозаготівель надзвичайних. І від цей період супроводжувався політичними репресіями. Багато людей. Ну, і спротив, до речі, був такий потужний доволі, в тому числі, до речі, і на Харківщині, так? От знаменте Валківське повстання і таке інше. Валківське повстання, так, і таке інше. А чому на початку 30-х перепрошую, років населення не змогло, люди не змогли організувати отакий спротив? Не було сил, можна сказати? Люди вже не були готові. І люди, починаючи з 29-30 року, люди не розуміли, що трапилось в селі. Так, відкривались колгоспи. До речі, колгоспів більше, ніж сільрад. Дуже велика кількість господарств. Ну, тут теж, мені здається, якийсь свій задум. Кожне колективне господарство мало свої плани виробітку, свої плани хлібоздачі. І це теж зіграло свою трагічну роль. Більшість середняків, вони не пішли поспіхом до колгоспів, не здавали своє майно, але їх примушували. І 30-й рік – це масові заворушення, так звані волинки, майже у всіх районах, і на півночі, і на півдні нашої області. Людей затримували, і ми не можемо навіть про повні масштаби говорити, скільки людей брало участь у волинках, тому що це настільки було масовим явищем, що заводили кримінальні справи на ватажків, або тримали людей під вартою на території сільрад, тобто в приміщеннях якихось не пристосованих, якихось амбарах. Просто для того, щоб зламати цей внутрішній спротив у людини, зламати її внутрішній, психологічно вплинути на неї. Навіть не заводили документи в таких випадках. Можна говорити про те, в принципі, люди все одно якось намагалися вижити в будь-яких умовах, звичайно. І дійшло багато звісток, багато свідчень, як це відбувалося. Я думаю, що нащадки тих, хто жив ось на цих теренах, які підпали під Голодомор, можуть це згадати із розповіді, якщо, звичайно, розповідали. Ну, я також, наприклад, застав, бабуся розповідала, як це відбувалося. Але все ж таки, що допомагало людям вижити? Насамперед, можна сказати. Як вони намагалися в цій ситуації зберегти життя? Тут кожен за себе, можна сказати, був. І намагався знайти щось своє, да? Хтось там по полях все ж таки збирав ці останні там колоски, за яких потім давали, да? Хтось там варили так звані супи чи юшку там з картофельної очіпки, якщо вони взагалі були, звичайно. Тут я бачу кілька аспектів. Угу. Якщо ми будемо говорити про людей, які відверто йшли на співробітництво з владою, тобто займали якісь посади. Це одне, звичайно. От прості, звичайні селяни, не тільки
це цікава річ також. Я провів архівну розвідку по Богодухівському району, тому що звідти мій батько і першу інформацію я отримав в 8-річному віці від бабусі про те, що був голод. Яким чином, я хвилиночку, це теж стосується історичної пам'яті. У садибі залишилась ділянка, яку неорана ділянка. І бабуся приходила туди десь поправляти барвінок. Я побачив там два холмики невеличкі, що допомагав, і поставлені низько хрести. А ці хрести, з них набули набиті дві дощечки зверху на хрестах, щоб ті краплини, що падали з кущів, якими воно все заросло, не руйнували це місце. От. Виявилося, що бабуся назвала це могилки, що на початку 30-х років був голод, і дві людини з сім'ї, вони не вижили і були поховані тут. А чому, запитував я, на сільське кладовище їх не відвезли? Нема кому було, не було сил. А ви чим займались? Працювали в колгоспі, працювали за ці трудодні. І так далі, так далі. І далі вже професійно займаючись, це підштовхнуло мене до пошуків. Професійно займаючись в архіві Державному Харківському обласному архіві, я вже відшукав документи, в тому числі і по Богодухівському району. Так от, якщо до категорії населення, в той самий час, початок 33-го року, голод, все, можна сказати, вивезли, вже шукають насіння, вже на весну в коморах селянських і колгоспних шукають. Приймаються рішення на рівні районного комітету партії про відкриття в 5-денний термін спеціальної закритої їдальні на 50 місць, в якій будуть годувати обідами уповноважених з області, які приїхали на прорив хлібозаготівлі, обласне начальство, ну і райони, звичайно, також. Відкривався дитячий будинок, спеціалізований, де дуже багато уваги приділяли дітям активу, партійного і радянського активу. І в той же самий час у Богодухові, у жіночому колишньому монастирі в приміщенні, був звичайний дитячий будинок, де гинули діти, який запомнився саме цим, в 33-му році запомнився. Але ж апогеєм всього цього було прийняття рішення. Знов, хто ж таке рішення приймав? 33-й рік, червень-липень, люди чекають першого врожаю, першого збіжжя. А тут приймається рішення на рівні райпаркому за ініціативою редакції газети «Комсомолець України» про збору збіжжя і відправки потягом 600 тонн в Харків. Потяг називають імені Павла Постишева, який підтримував і керував такими акціями. Так. І проводив політику, до речі, звичайно, московську, тут у нас в Україні взагалі, не тільки у Харкові. Так. Так. І виділяють кошти на прикрашення вагонів гаслами, прапорцями, на агітаційну роботу з приводу цього. На збір 600 тонн відводилося всього 7 днів, тиждень. І взагалі цікаво, куди це зерно йшло. Не у Харків, я так розумію. Тобто пункт збору був Харків, але потім воно куди відправлялося? Дійсно, ну, різними маршрутами, але ж справа що в чому, що багато господарств, тобто радгоспи, колгоспи, відправляли в цей час, і це теж відображено в архівних документах, такі прохання до райцентру, щоб залишили частину збіжжя робітникам і селянам, що місцевим саме звичайно нема кому працювати, люди гинуть. І ще на Богодухівщині, ну і взагалі на Харківщині, епідемія була, епідемію тифу. В цей самий час, весна,
літо 1933 року. Ну, от як там люди хвороби, виживали, звичайно, до питання, як же ж виживали? Хтось працював в колгоспі, в радгоспі, за счет того, якось щось отримував там. Хтось відправлявся до міста. От цікаво, що в актах про смерть, які ми вивчаємо в складі редакційної групи, як підрозділа комунального підприємства «Регіональний інформаційний центр Харківської обласної ради» і для підготовки чергової книги, національної книги пам'яті жертв Голодомору в Україні, Харківська область. Це буде вже третя книга. І за порадою київського професора Володимира Сергійчука заглянув я в акти про смерть 1934 року. І от, до речі, там знайшов інформацію по 33-му року і по Богодухівському району. Такий собі лихоліт Антон Григорович, 48 років, в акті про смерть вказано, що голова двору, тобто це батько великої родини. І ця людина в такому працьовитому віці, він член артілі «Зірка», теж така назва, так. Він за 120 кілометрів опинився біля розподільника на вулиці Володарського у Харкові, це Холодна гора. І він щось чекав, що йому щось припаде від містян чи від працівників розподільника. І він помер там на місці в 48 років. Причина невідома. І це січень 32-го року. Така ситуація. І ось як люди виживали. 120 кілометрів подолав. Угу. Ну, я нагадаю, що і в інтернеті навіть є у широкому доступі у звичайному відомі світлини австрійського інженера, який був у Харкові в ці роки, зробив Олександра Вінерберга. Хоча я, на жаль, стикався з тим, знаєте, з противниками Голодомору, які кажуть, та це, а де написано, що це Харків? Де докази, що це Харків? Це не Харків, це взагалі там Англія, чи Австрія, чи Німеччина, таке інше. Ну, жах просто. Пані, так, будь ласка, ви хочете додати саме до цього, так? Саме до цього. Як виживали? Причому, я перепрошую, пан Ігор сказав цікаві слова, що навіть у дитячому будинку, тобто офіційній установі, так, гинули діти, так. Не просто у дворах там десь селянських. Угу. Я хочу одну фразу сказати. Будь ласка. Мені тато досить часто в моєму дитинстві казав таку фразу. Жесть научить калачики їсть. Я дуже довго думала, а калачі. Що ж це, чому тут вчити? Це ж не калачі, калачики. Оті зелененькі такі на траві. Угу. Оце і їли. Так. Що моя бабуся по його спогадах, вона сім'ю, ну, він не був селянином. Він жив у місті, але в місті теж було не переливки. Готували, мололи з дуба жолуді, мололи, робили каву. І салат з одуванчика. Казковий. Як могли, дійсно, так виживали. Так і жили. Угу. Причому це не була така вже зовсім нещасна сім'я. Вони працювали, щось мали. Але взагалі дуже мало було. Угу. Не вистачало на всіх, ясна річ. Та не те, що не вистачало. Інколи доходять свідчення, що навіть батьки вимушені були розподіляти, так? Кому давати більше, а кому, ну, знаєте, як з пташенятами інколи таке стається. Пані Наталя, ви займаєтеся саме дітьми, да? Як діти виживали? От про це цікаво. І ще хочу додати до того, що вже казали, той самий 23-й рік. Як допомагали, хто допомагав? Офіційна влада створила ЦК ДОПГОЛ, ЦК допомоги голодуючим. Це не тільки для дітей, а ще ПОМГОЛ ДІТ, тільки для дітей, зокрема. Дітей збирали і щось намагалися для них зробити. У 23-му році в Харкові
було відкрито 177 дитячих будинків. 177? Нічого собі. Є трішки плюс-мінус різні звіти. Може, це закривалося, відкривалося, коли і як. І це на Харківщині, пробачте. А в Харкові 63 будинки для дітей. Ну, також чимало, звичайно. А на Харківщині 177. В 30-ті роки були хоч якісь хоч намагання допомогти саме хоча б дітям, чи ні? Відверто кажучи, я за 30-ті роки не збирала інформацію. Я тільки трішечки поцікавилась. Ну, вважалося, що той голод перемогли, дітей зібрали, і я начебто так, що не стало безпритульних дітей, і проблема була вирішена. Знизилась безпритульність, дійсно. Щоб повністю вона зникла, цього не було. А коли почався голодомор 32-33, знову це просто через... Та ж проблема з'явилася знову, так? Не просто та ж проблема. Угу. Діти просто вмирали, тому що лишалися, батьки помирали першими, угу. Дітей там якось підтримували. І діти лишалися взагалі без будь-якої підтримки. Робили, збирали, організовували дитячі будинки. Ну, те, що мені довелося читати, я зараз не буду сносок давати, воно в мене не перед очима. Те, що діти за добу, за дві просто помирали в тих, їх на грузовиках завозили і на грузовиках вивозили вже, на цвинтар чи куди. Угу. Я хотів би завершити ось чим програму, вже час закінчувати ефір. Все ж таки цифрами, звичайно, цифрами згадати, дізнатися, скільки померло, скільки голод забрав. От є, пані Наталі, цифри щодо голоду, голодомору в Україні 21-22 років? Я можу тільки сказати про одну людину і одне дитяче містечко на Харківщині, в Охтирці. Під керівництвом педагога і чудової людини, який створив дитяче містечко з підтримкою влади на 1000 дітей. 1000 дітей, плюс-мінус теж мінялася ця цифра трішки, які під його керівництвом. Матвій Лукич Довгополюк. І 10 років він керував цим дитячим будинком з 23-го по 33-й рік. У 33-му його звільнили, потім його взагалі репресували, арештували до кінця. Ну, як українця, як українського справжнього українця. А з будинком що? У нас мало часу вже, з будинком що? Будинок, змінилася влада, якихось дітей стали туди завозити, але це вже була інша історія, інша сторінка. Пане Ігоре, якщо порівнювати от цифри того голоду, який відбувся на початку 20-х, який все ж таки влада сама намагалася якось так допомогти людям, з голодомором 32-33 років, які тут цифри? Пане ведучий, я повинен сказати, що надзвичайно болюче питання дитячої смертності. Чому? Ну, я навіть що... про дитячу, а загальні цифри, хоча це статистику надважливо. Вони не потрапляли, цікавили районну владу, скільки робочих місць, скільки робочих рук на місці, а діти, вони покидали оселі, вони відправлялися на вокзали, базари, дикі тварини їх, або канібали новоявлені, їх вбивали, і хтось виїжджав за межі Харківщини, там, де ситі місця були, за чутками. Академік Сахаров згадував, він 21-го року народження, як його підлітка вразила інформація від дорослих, що на московському вокзалі виймали, охолонивши тіла дітей, яких знаходили під вагонами, які їхали до Москви
пошуках їжі. Тобто дитяча смертність – це взагалі така пляма, про яку невідомо. А щодо кількості людей, я знаю, що, звичайно, вона також коливається, причому дуже коливається. Так, від 2, здається, мільйонів до 10. Останні роки дослідники, демографи, історики українські, вони часто дискутують, на яку вийти цифру. Демографи, вони оперують новітніми методиками, а історики беруть ширше. З правознавцями останні цифри, ми чули, більше 4 мільйонів. Остання цифра в листопаді була озвучена іншими спеціалістами, де 10,5 мільйонів. Я можу сказати, як дослідник документів 30-х років, що сучасники називали 10 мільйонів загинувших. Вони теж були люди проінформовані, працювали або у владних структурах, або були редакторами ведучих видавництв і були близько першим особам держави. Ну що ж, дякую вам за розмову. Нагадаю, що говорили сьогодні ми про Голодомор. 27 листопада в Україні згадають всіх загиблих від голодоморів, які прокотилися в Україну. І неважливо, яка цифра, яка кількість людей, які померли від штучних голодів, організованих владою. 1 мільйон, 2 мільйони, 10 мільйонів – це українці, люди, які тут жили, ми повинні їх пам'ятати. Я дякую за розмову Наталію Трипутіну, краєзнавця, завідувачку сектором виховної роботи Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова та Ігоря Шуйського, доктора філософії у галузі історії. Дякую за те, що дивились нас. Бережіть себе і близьких, не хворійте. І, будь ласка, не забудьте запалити свічку о 4-й вечора у суботу. Будьте здорові!